В окупантів біда. В Донецьку горить бандитський склад боєприпасів. Без ліків, самотні і напівголодні. Життя, як воно є, у психоневрологічному інтернаті. Мільйони євро на кухні. Як вдома, у звичайної француженки знайшли шедевр живопису. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. День Трампа. Так медіа жартома називають цю середу, адже президент США сьогодні в центрі уваги всього світу. Згодом він має дати прес-конференцію, публічно прокоментувати ініційований демократами імпічмент. А до цього у Трампа була зустріч із Володимиром Зеленським через телефонну розмову, з яким, власне, Конгрес і хоче усунути його від влади. Дмитро Анопченко стежить за подіями у Нью-Йорку і розкаже, як справи і які плани в обох президентів. Чинного президента США часто обговорюють і ЗМІ, і самі американці. Але цього разу Дональд Трамп без прибільшення у всіх на вустах. І все через рішення демократів у Нижній палаті Конгресу почати офіційне розслідування в рамках імпічменту, приводом для якого і про це законодавці говорять відкрито, і стало саме українське питання. Дональд Трамп сам визнав, що просив українського президента вжити заходів, які політично були б на його користь. І такі дії Трампа засвідчують ганебний факт зради президентської присяги, зради національної безпеки, зради цілісності наших виборів. І дарма ще усунути Трампа з посади шансів практично немає. Адже за підсумками парламентського розслідування, за має висловитись ще й Верхня палата. Ну а там голосів не буде, Сенат контролюють однопартійці, Трампа – республіканці. Втім, сама процедура, нехай навіть якщо вона і закінчиться нічим, здатна серйозно підірвати його рейтинг. А отже, і шанси на переобрання. І тому Трамп діє так активно. Робить заяву за заявою і пообіцяв саме сьогодні уприлюднити повне розшифрування своєї телефонної розмови із Володимиром Зеленським. І Держдеп отримав на це згоду з Києва. Сам український президент уникає серйозних коментарів, намагається лише віджартовуватися. CNN заявив, мовляв, розмова була приватною. Ну, як коментувати приватні розмови? В інтерв'ю російським каналам Зеленський видав заготовлений жарт. Тиснути на мене може лише мій син, якому 6 років. Ну і в цих, відверто кажучи, непростих умовах і відбувається третій день візиту українського президента. Напередодні на полях Генасамблеї були зустрічі із кількома європейськими прем'єр-міністрами, серед яких багато відомих прізвищ і їх Зеленський запрошував відвідати Україну. Серед цих зустрічей по-справжньому важливі кілька, я згадаю їх, розмови із італійцем Джузеппе Конте. Це країна, яка за політичними чутками серед тих держав, які схиляються до послаблення санкцій проти Росії. Ну і, як повідомляє прес-служба Зеленського, Конте сказав йому, що санкції не можуть бути зняті, доки не відновлено територіальну цілісність України. Розмова із Ангелою Меркель. Ну, тут питання майбутньої зустрічі Нормандської четвірки. І є ще одна зустріч вже на прийомі для глав держав, які проводив Дональд Трамп. Про неї не згадує прес-служба українського президента, але російська преса повідомляє. Зеленський переговорив також із російським міністром Лавровим. Кажуть, розмова була діловою і стосувалася відносин Києва і Москви. Ну і далі до подій сьогоднішніх. Із самого ранку виступ із трибуни Генеральної асамблеї. Зеленський перший за розкладом. Промова була емоційною. Зеленський звертався більше до зовнішньої аудиторії, до Заходу і колег-президентів, говорив про спільну відповідальність і про те, що війна може торкнутися кожного, як вона торкнулась України. У красиво написаному тексті були паралелі із творами Ремарка і Хемінгуея. А для виступу в ООН Зеленський привіз кулю того калібру, яким на Донбасі вбивали українських військових. Я розповім вам одну історію. Історію людини, для якої бути почутим стало сенсом життя. Адже цей чоловік мав божественний голос. Його назвали одним з найкращих баритонів і контратенорів всього світу. Його голос звучав у Карнегі-Холі в Нью-Йорку, Соборі Нотр-Дам, лондонському Ковент-Гардені та Гранд-Опера у Парижі. Кожен з вас міг би особисто почути його неймовірний спів. Але є, на жаль, є річ, яка не дозволить вам цього зробити. Вона виглядає, зараз я вам покажу, вона виглядає ось так.
Утім, головне попереду. О 2:15 дня за місцевим часом Білий Дім підтвердив зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. І в умовах, коли минула розмова двох політиків стала приводом для такого гучного скандалу, а тепер вже і для спроби імпічменту, кожна заява може означати так багато. Всі гадають, ну а що скаже Зеленський? Чи визнає, що Трамп тиснув на нього і цим підіграє демократам, чи навпаки скаже, що нічого не було і підтримує чинного президента? В тій ситуації будь-яке слово може бути використано проти вас, але сказати щось треба. І навіть якщо Зеленський змовчить, а всі ці дні він старанно уникає преси, за годину після його зустрічі із Трампом відбудеться велика прес-конференція американського лідера. І Трамп, на відміну від свого вітчизняного візаві, не мовчатиме. Ситуація напружена, за нею тут, у Нью-Йорку, стежать всі без винятку світові медіа. Так само стежимо і ми. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І буквально півгодини тому Білий Дім опублікував повний текст телефонної розмови двох президентів, знявши з документа гриф «таємно». Зі стенограми виходить, що вона тривала півгодини. Трамп просив Зеленського особисто зустрітися зі своїм юристом Руді Джуліані і говорив про важливість розслідування дій сина екс-віцепрезидента Байдена. Але формулювання розмиті, тож тепер і журналісти, і конгресмени уважно вивчають кожне речення, щоб розцінити, чи містили слова Трампа ознаки тиску на президента України, в чому, власне, і звинувачують Трампа. В окупованому Донецьку евакуюють жителів через вибухи на складах боєприпасів бойовиків. Про розриви снарядів люди почали повідомляти у соцмережах 6-ї ранку і викладати фото. Відомо, що на арсеналі в Куйбишевському районі міста виникла пожежа, після чого загриміли вибухи. Чорний дим від полум'я видно за багато кілометрів. Мешканці сусідніх будинків пишуть у соцмережах, що з охопленого вогнем складу в усібіч розлітаються осколки. Чи є постраждалі, поки що невідомо. Німеччина не видає візи жителям ОРДЛО, які отримали паспорти РФ. Про це офіційно заявили в МЗС країни. Напередодні в ЗМІ з'явилася інформація, буцімто мешканці окупованих районів Донецької та Луганської областей отримують німецькі візи у нові російські документи. Їх, нагадаю, почали масово роздавати на окупованій території Донбасу ще навесні. У ЄС тоді заявили, що не визнаватимуть російських паспортів жителів ОРДЛО. На фронті від початку доби зафіксовано вже 15 прицільних обстрілів з боку окупантів. Бойовики переважно застосовували гранатомети різних систем. 5 разів російські найманці відкривали вогонь із забороненого озброєння. З мінометів атакували українські підрозділи біля Травневого, Мар'їнки, Новолуганського, Південного та Красногорівки. Маємо пораненого. Більше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Яри, порослі кущами, розбиті хати, окопи та уламки мін. Це передова під окупованою Горлівкою. На цій частині лінії зіткнення за селищем одразу починаються дачні масиви. Такий собі своєрідний лабіринт, де за будь-яким поворотом можна зіткнутися із супротивником. Бліндажі армійців межують із вогневими точками бойовиків. Стаціонарні позиції є, але вони на них не завжди знаходяться. Приходять, понаблюдають і виходять. А сама позиція тут для того, щоб виключити проход ДРГ на нашу сторону. Місцевість много зеленки, заросші балки. Легко пройти і зайти в тил. Військові розповідають, інтенсивність бойових дій тут висока. Стріляють щодоби подекуди із важкого озброєння. Ніколи в житті вони не сиділи спокійно, не сидять на даний момент спокійно. Кожен вечір, блін, то снайпера працюють, то... Работает артиллерия у них каждый вечер. Блин. Это днем, пока есть затишье, обычно вечером начинается. Целенаправленно бывает, так лупят, что вообще у них бывает даже по радиоперехватам тоже то же самое. Они как прицельно бьют. Они не собираются не отступать, ничего. Они бьют и все. У таких умовах військові були змушені перебудувати оборону і навіть наблизилися до бойовиків у притул. Трошки на цьому напрямку вирівняна лінія оборони, збудована нова позиція. Ну і водночас ми приблизились до ворога максимально близько, ну, практично 50 кілометрів. Вон вже ворожі позиції. Попередня позиція була не зовсім вигідна. Звідти з лісу, з полоси лісосмуги виходив ворог, от сюди, під лепку, і прострілював наші позиції. Ну, зараз ми унеможливили їм такі дії. Зараз вже, в принципі, ми контролюємо їх, а не навпаки.
Це не тільки дозволило зменшити кількість ворожих атак, а й скоротило випадки, коли кулі бойовиків перелітали через лінію укріплень і влучали в будинки мирних жителів. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Бездоріжжя та ваговози – дві біди прикарпатського села Гвізд. Вантажні машини цілодобово курсують через населений пункт, розбиваючи дороги. Сьогодні селом ні пройти, ні проїхати. Люди втомилися жити в гуркоті та пилюці, та ще й постійно лагодити шляхи. Що збираються робити, знають мої колеги. Оце є фоса, це є обочина, це є раз, два, ну три проїжджі, і далі знову бочина, і все. І яма на ямі, на ямі, і так вздовж села, цілого села, вздовж, цілого села. Суцільні вибоїни і залишки асфальту. Дорога в селі Гвіз ніби після бомбардування. Селяни розповідають, трасу розбили ваговози. Приблизно так настає час такий пік, коли темніти починає, йдуть колони, трубовози, тяжкі, борові все возять сюди. Тому що в день Молодькові в селі сусідньому люди забунтували, вони відмовилися пускати таку техніку тяжку. Раніше вантажівки прямували в об'їзд, кажуть селяни. Та вже кілька років маршрут проклали через їхнє село. Такого потоку машин місцеві автошляхи не витримують. Асфальту майже немає від того, що машини розбивають дороги. Ремонтуватиме дорогу, ну, ямковий ремонт зробили, наскільки його вистачило. Засипали шутром, це скільки, 2 тижні часу пройшло, його вже не видно. Та найбільше люди бентежаться за дітей. Щодня цією дорогою до школи простують 700 учнів. Дорога вузька. Деякі місця дороги є завужені так, що тільки одна машина проходить. Діти маленькі йдуть в школу. Шкільного автобуса немає. Не спиняє водіїв навіть аварійний міст, який навесні пошкодила повінь. Вони пояснюють, іншої дороги немає. Та, якою їздили раніше, нині вщент розбита. Інакше у нас тут нема куди їхати, інакше дороги. Куди їхати? Раніше де ви їхали? Як їхали раніше сюди, так сюди далі їхали. Раніше ви їхали 2-3 роки тому. Де ви раніше їхали? Нема там дороги. Даний час дороги немає. Тут нема вашого дороги. Та люди може скинуться та й зроблять там вам. Люди вже намагалися перекрити рух вантажівкам через село. Писали звернення до місцевої влади та керівництва Надвірнянського нафтогазовидобувного управління. І навіть домовилися, що правда, ненадовго. Ми пішли до них, дуже коротко, він, цей Андрій, начальник, закликав автоколони, там я забув, як то Юркевич, закликав і сказав: хлопці, можете бути спокійні, машини наші туди більше їхати не будуть. Все, ми погодились, ми пішли, потішилися, а толку з того. І так, що тиждень машин не було, потім десь почалися украдати, як раніше, бензовозики, і потім пішло. Ваше насайство, коли була нарада, ми ж домовлялися, що не будуть їхати. Чому ваговози знову шмигають селом, на підприємстві нам не відповіли. Керівництво у від'їзді. Проте селяни запевняють, спроб не полишать. Планують знову зустрітися із представниками управління і вимагатимуть оформити все протокольно. Словам посадовців більше не вірять. Жан Тучак, знову Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. 46 гривень добових на їжу, брак засобів гігієни та елементарних ліків. Так живуть 135 жінок в інтернаті на Львівщині. Усі вони з психічними розладами. Заклад днями перевірила комісія від секретаріату Уповноваженої з прав людини. За цей же металевий паркан зазирнула і Христина Гашенко. За металевим парканом Судовишнянського психоневрологічного інтернату – прогулянковий дворик. Там відпочивають хворі, частина з них в інвалідних візках. У цьому інтернаті живуть 135 жінок. Найстарший – 94 роки, наймолодший – 21. У всіх психоневрологічні розлади. Хворим бракує ліків, кажуть медики. Найбільше не вистачає знеболювального та дорогих препаратів. Гроші є лише на дешевші заспокійливі. Дещо пацієнти купують самі. Приписав нам препарат поза 1000 гривень упаковку. 1500, десь так, 1700. Ну, я зараз не можу сказати, скільки, бо я його не брала тепер. Як ви його можете взяти? Замало коштів навіть на харчі, розповідають кухарі. На 46 гривень тут готують 4 прийоми їжі. Деякі продукти хворі закуповують самостійно. На руки жінки отримують у середньому по 500 гривень. Паштет лівірну купляємо, да. Собі канапки робимо. Економити доводиться навіть на підгузках. Мало би бути 4 підгузники, ми мали би заміняти на дубу. Оскільки в тому році гарне літо, то ми трохи економимо. Ми беремо, підкладаємо судно. У Львівській облдержадміністрації кажуть, прохань збільшити фінансування до них не надходило. Кожен заклад має свого директора.
І від того, чи директор подасть нам ту потребу і скаже, так, мені необхідно, чи він скаже, ні, мені не потрібно. До Вишнянського інтернату цього року я не мала звернень про те, що їм бракує. Суду Вишнянський інтернат уже перевірили представники уповноваженої з прав людини. Висновки надійшлють до Львівської обласної адміністрації. Там і вирішать, хто відповість за директорку інтернату. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Британський парламент знову працює. Напередодні Верховний суд визнав, що прем'єр Борис Джонсон незаконно відрядив депутатів у відпустку на 5 тижнів. Після таких новин очільник британського уряду терміново перервав візит на Генасамблеї ООН і повернувся до Лондона. Сьогодні ввечері він виступить у Палаті громад. Опозиціонери вже вимагають від Джонсона піти у відставку, мовляв, він влаштував парламентарям канікули, аби ті не змогли заблокувати Брекзит. А однопартійці прем'єра назвали нинішній склад парламенту ганебним і закликали до нових виборів. Рівень світового океану може підвищитися на метр до 2100 року. Такий прогноз оприлюднила міжурядова група експертів зі зміни клімату. Це понад сотня фахівців із 36 держав, які працювали під егідою ООН. Науковці не на жарт сполохані. Льодовики тануть рекордними темпами. Через це море наступає на узбережні поселення. Частішують стихійні лиха, урагани й повені, скорочується площа родючих ґрунтів. Причиною всьому парникові гази. За даними кліматологів, якщо різко скоротити їх викиди просто зараз, наслідки глобального потепління ще можна пом'якшити. Льодовики тануть. Через це в атмосферу потрапляє більше парникових газів. Клімат теплішає. Це замкнене коло. Навіть якщо температура зросте лише на 2 градуси, зникне чверть кригової товщі на планеті. Якщо викиди в атмосферу не скоротити, розтане 70% криги. Тому ми закликаємо до активних та скоординованих дій. Альтернативний Нобель для Грети Тунберг. Екоактивістка стала лауреатом премії за правильний спосіб життя, яку заснував шведсько-німецький філантроп Якоб фон Укскуль. Хто ще дістав відзнаку? Які шанси у шведської школярки отримати ще й Нобелівську премію миру? Розкаже Тетяна Логунова. Зазвичай альтернативного Нобеля отримують маловідомі широкій публіці активісти. Нагороду й заснували для того, щоб відзначати людей, зусилля яких чомусь не помітили члени офіційного Нобелівського комітету. Цей рік став винятком. Премію отримує Грета Тунберг за те, що надихнула громадськість і, спираючись на наукові факти, посилила політичні вимоги щодо негайних дій із захисту клімату. На свій перший кліматичний протест школярка зі Швеції вийшла одна. Рік тому, в п'ятницю, замість занять, вона цілий день просиділа під стінами шведського парламенту і закликала інших підлітків долучатися. Наше прохання до дорослих – будь ласка, дайте нам майбутнє. Невже це так багато? Сьогодні ініціатива «П'ятниці заради майбутнього» об'єднує кілька мільйонів підлітків у всьому світі. Це потужний рух, на який змушені зважати світові лідери. В особі Грети Тунберг ми вшановуємо одного з найефективніших лідерів сучасного суспільства і потенціал кожної людини змінювати світ. Крім Грети, відзнаку та мільйон шведських крон, це приблизно 100 тисяч доларів, отримали ще 3 лауреати. Адвокатка із Китаю Го Цзяньмей, яка захищає права жінок. Бразилець Даві Копинава, котрий бореться за збереження лісів Амазонії. Та активістка Амінату Хайдар, що виступає за незалежність Західної Сахари. Альтернативного Нобеля Грета Тунберг вже має, тож тепер усі гадають, чи отримає вона Нобеля справжнього. Школярку номінували на найпрестижнішу Нобелівську премію миру. Конкурентів у неї чимало, понад 300 людей та організацій. Переможця оголосять у жовтні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Картину вартістю 6 мільйонів євро знайшли на кухні у звичайної французької пенсіонерки. Це полотно італійського художника Чимабуе під назвою «Сміяння Христа». Датується 13 століттям. Тривалий час його вважали втраченим, аж доки жителька містечка Комп'єнь не вирішила з'ясувати, скільки коштує ікона, що висить у неї над плитою. Мистецтвознавці порівняли картину з іншими роботами Чимабуе і підтвердили її автентичність. Наступного місяця шедевр планують виставити на аукціон.
Чим Абуе – одна з головних постатей в італійському живописі, засновник течії гуманізму. Ця картина – частина серії з 8 полотен. Усі вони про життя Христа. Одне з них виставляють у Національній галереї в Лондоні, інше – у Нью-Йорку. У нас немає сумнівів, що ця картина справжня. Вона написана тією ж рукою, що й інші роботи Чим Абуе. Нове життя після війни. У столиці знімають художній фільм про ветеранів АТО, які повернулися з фронту, але продовжують боротьбу. І ця війна з не менш підступним ворогом – посттравматичним стресовим розладом. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику. Від світанку до пізньої ночі. Так народжуються перші кадри української кінострічки «Замок». Назва картини символічна. Історія розвертається навколо проблеми поламаного замка у Хвірці. Боєць повертається з фронту, а в його таунхаусі, спільному будинку на 4 хазяїни, отака проблема, казус. Ну і через те, що він на візку, через те, що він має проблеми з ПТСР, виникає, і він якби зациклюється на цій історії і починає її виправляти. ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад, від якого страждають усі, хто пройшов війну. За словами творців фільму, стрічка покликана зазирнути у самісіньке серце цієї проблеми і пережити її разом з глядачем. Як це відбувається, як жива людина трансформується і через який біль вона проходить, ми насправді можемо бачити в цьому фільмі. І про це дуже важливо говорити, для того, щоб люди розуміли, що вони мають право на слабкість і їх почуття, вони є природніми. Перший етап знімання профінансувала держава. Кінострічка розповідає про двох кращих друзів та бойових побратимів, які повернулися з фронту і знову вчаться жити звичайним життям. У кожного героя посттравматичний синдром має різні причини та прояви. Андрій, персонаж Павла, не може відмовитись від сили, яку дає йому зброя, тож завжди носить її із собою, навіть спить із гранатою. Мій герой, він врятував цілий БТР, але забув про одного бійця. І саме це він намагається забути. Це дуже світла, порядна, чесна людина. Вона дуже часто не може втримати себе в нормальному стані. І саме це заважає моєму герою вернутися до справжнього життя. Справжніх ветеранів АТО на головні ролі не запрошують. Утім, професійним акторам є у кого перейняти досвід. У мене брат воював, у мене є дуже багато знайомих, які на фронті. І вони не сприймають цієї реальності. Фільм про те, що дружба і любов дасть надію тим, хто втратив якийсь сенс життя, хто втратив інтерес до життя, в кого цей синдром, які думають, що все погано і далі сенсу жити немає. Фільм обов'язково буде з позитивним фіналом. Тизер, який наразі знімають, можна буде побачити майже за місяць. Потім почнуть працювати над повним фільмом. На екрани картина вийде приблизно за 2 роки. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко. Новини, телеканал «Інтер». Король осіннього меню – це про гарбуз, який саме вступає у свої права на українських кухнях. Перекличку родичів гарбузових та смаколиків з них влаштували студенти у Чернівцях. А весь виторг вирішили віддати на благодійність. Ось репортаж. Цього дня студенти-кулінари чекали більше, ніж канікул. На центральній площі частували містян своїми шедеврами. Серед родзинок свята – ось цей гарбузовий пай. Його кондитери випікали понад 4 години. Начинка в нас гарбузово-яблучна. Гарбуз ми спершу варили, а потім запікали. На площі встановили ядки із смаколиками. Тут і кекси, і салати, і млинці, і навіть супи. Усе з гарбузів. Це у нас іде гарбузовий кримсуп. Він іде на основі головного інгредієнту гарбуза. А це у нас іде пунш. Він подається, також робиться на основі головних інгредієнтів гарбуза та яблука. І ось такі от у нас виходить пунш. За свої ласощі студенти просять небагато – від 10 до 20 гривень. Кажуть, готували все з натуральних інгредієнтів. Тож охочих скуштувати чимало. Знаєте, я вже втричі на цьому заході і хочу сказати, що я в третій раз вже беру такий самий млинець. Ви знаєте чому? Тому що він дуже смачний. Буковина – гарбузовий край, розповідають кулінари. Однак як готувати страви з гарбуза, знає далеко не кожна господиня. А дарма, бо окрім чудового смаку, він володіє ще безліччю корисних властивостей. Гарбуз містить багато вітаміну бета, це бета-каротину, так само як в морфі. Багато сніданків легких можна приготувати. Зараз популярна вівсянка, вівсяно-блін, так само можна готувати із п'юре гарбуза. Свято гарбуза в Чернівцях влаштовують уже 6-й рік поспіль. І якщо раніше про нього знали лише студенти, то тепер сюди зійшлося все місто. Ми
ми не ставили за мету заробити кошти. Ми ставили за мету, по-перше, реалізувати свої якісь такі нові, представити свої рецепти, віднайдені у скринях у бабусі, продемонструвати нашу майстерність, нашу вмілість, нашу творчість, креативність, тому що дуже багато якихось нових технологій. Усі вторговані від продажу кошти студенти передадуть на доброчинність і сподіваються, свято гарбуза вже наступного року стане всеукраїнським. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. І це все, що ми встигли вам розповісти. Гарного вам вечора і до завтра.